Всім привіт! Я є на вулиці Стефаника, 17, і маю до оренди дуже класний офіс. Давайте я вам покажу саму локацію. Ось у нас три вікна офісу. Вулиця Стефаника, виходимо. Дуже акуратно, чистенький під'їзд. Вийшла вся комерція. Ось у нас вхід, головний в офіс. І є ще один вхід з дворику. По цим сходам можна відкрити рулокасети і захід через кухню. Офіс. І є сигналізація, облаштована сигналізація офісу. Коридор, санузел, кухня, там де є плитка, там де тепла підлога. Ось такий кабінет. Здається, офіс без меблі. Це меблі ще в орендарі. Душова кабіна. Кухня з меблями. Індивідуальне опалення. Це якраз от вихід там, де в двір і оці рулокасети піднімаються. Ми заходимось через кухню. Тут є шафа. Так, ось такий великий кабінет є. Офіс без меблі, здається, варіант. І ще один кімнат. Дуже гарний, акуратний, чистенький ремонт. Все добротно зроблено. Офіс готовий до заїзду. Загальна площа 78,8 метра квадратних. І ціна вже у вас в описі. І як завжди, 0 комісійних з орендарів комісію не беремо. Звертайтеся, з задоволенням вам покажу цей гарний офіс. Всім гарного дня!